Вітаю на каналі. Огляд фунтука американської селекції, сорт Джеферсон. Американець, сорт Джеферсон. Крупний горіх. Добре плодоносить. Має широку крону і хороші прирости. І добре закладається врожаєм. Це їм практично основний сорт американської селекції. З дуже, щоб я так сказав, великим горіхом. Цього року показав хороші прирости і також непогано заклав горішок. Ось дивіться. Особливість даного сорту також молоді листочки, мають ось таке забарвлення. І листя, якщо порівнювати з іншими сортами, більш таке кострубаті, такі краї острі. Порівнювано з іншими сортами, по листочках явно видно, що це є Джеферсон. Дуже хороший сорт. Горіхи на рівні кампоніки, каталонського, барселонського, десь приблизно в тому діапазоні. Ось такий він, американець Джеферсон.